Поганці наближаються. Що в нас сталося? Наші стосунки мають бути суто професійні. Професійність – моє друге ім'я. Угу. Поганяти хочеш? Ні. Вони хотіли вбити мене. І це було неприкольно. Я лише каскадер! Вигляд жахливий. А ти дивовижна. То як справи, босе? Та, наче нічого. Ага. Джоді, мила моя! Секунду! Ні, давай ще трохи поцілуємось.